Дві картини із серії «Тернопіль. Місто, що надихає» передав тернопільський художник графік Євген Удін добровольчому українському корпусу Тернопільщини. Ці полотна планують продати на аукціоні. Художник розповідає, картини написав у минулому столітті. Я малював якраз перед грозою. Вдалося мені так намалювати ті облака, такі грозові, такі тривожні. Мені здається, вона відповідає зараз тому стану Тернополя, який є. Хоч робота зроблена в 1998 році. І другу роботу, таку пізнаваємою для всіх тернополян, то наша театральна площа. То є фрагмент нашого драмтеатру. Ці ялинки, цікавий дуже ліхтар, такий 50-х років, як якраз то будувалося. Також Євген Удін передав на аукціон картину учениці, яка зараз перебуває за межами України. Студентки вже третього курсу Галицького коледжу Аліни Ющишин. Вона зараз з мамою в Німеччині. Ту роботу якраз я вчив її акварелі, і вона зробила цю роботу. Картини, які передав Євген Удін, одні з перших лотів, які вдалося зібрати на аукціон, розповідає керівник обласного штабу «Правий сектор» Володимир Мричко. За його словами, за виручені від продажу гроші закуплять необхідне спорядження для добровольців. Створюються аукціони для того, щоб вилучити гроші, бо тому що люди вже виснажились якби фінансовою підтримкою, як такою. І ми змушені створювати щось наподобі аукціонів, щоб долучити і місцевих підприємців, так і, можливо, діаспору за кордоном також будемо долучати до аукціонів онлайн. Я думаю, що результат буде хороший. Точної дати проведення аукціону організатори наразі не знають. Про неї повідомлять пізніше, каже Володимир Мричко. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.